Читати наосліп. У Дніпрі письменниці Дніпропетровщини презентували книжки, написані шрифтом Брайля. Казки для дітей з вадами зору, аби в них була можливість прочитати літературу сучасних авторів. Нові видання бачила наша Вікторія Вахрушина. У 13-річної Ангеліни проблеми із зором від народження. Дівчинка не бачить зовсім, тому навчається у спеціалізованій школі. Проте насолоджуватися життям, каже дівчина, їй нічого не заважає. Ще змалку Ангеліна багато читає книжок за допомогою шрифта Брайля. Та зізнається, хотілося б, щоб ще більше літератури якісно перекладали для таких особливих дітей, як вона. Я дуже люблю читати, я можу зачитуватись, можу годинами читати. Для мене читання – це таке, що розвиває мою моторику, рук, і я читаю так швидко, як тільки моя рука рухається. У закладі, де навчається Ангеліна, понад 200 дітей з вадами зору, а тих, хто зовсім не бачить – зо 20. Директорка школи Віра Купра зазначає, намагаються забезпечити учнів необхідними книжками і не лише за шкільною програмою. Зізнається, художньої літератури не вистачає. Міст постійно програмовий змінюється, література осучаснюється, вимоги до вибору письменників, до вибору творів, тому що наші діти, вони читають ті ж самі твори, їм треба якомога більше от саме у тих сучасних книжок, сучасних авторів. Аби діти з вадами зору могли читати книги сучасних українських авторів шрифтом Брайля, створили соціальний проєкт «Книголюкс». Долучилася до нього дитяча письменниця Еліна Заржицька. Написала книжку про сонячного чоловічка. Авторка розповідає, історія про нову попелюшку, яка потребувала допомоги. Книжка для учнів молодших та середніх класів. Та має свою родзинку. Чим цінні ці книжки? Якщо інші книжки на шрифтом Брайля виходять просто, тобто от білі сторінки, які можна читати пальцями. Але для дітей ми подумали, що було б цікавіше, бо не всі дітки можуть читати шрифтом Брайля, хтось може ще читати просто шрифтом звичайним. Але шрифт цей великий дуже, бачите? Тобто дитина з вадами зору може прочитати вільно. Одна з ініціаторок проєкту «Книголюкс» – письменниця Марія Дружко. Написала казку «Квасько та Кватруся». Історію про друзів, життя яких сповнене пригод та подорожі. Жінка не з чуток знає, як це жити з вадами зору, тому каже, важливо більше друкувати та популяризувати якісну літературу для особливих дітей. Казку мені хотілося створити абсолютно українських і унікальних героїв. Тобто у шведів є казка. Карлсон, так? Там, наприклад, в американців є Мікі Маус. А от мені захотілося, щоб в українців теж хтось такий з'явився особливий. Презентували книжки у дитячій обласній бібліотеці. Діти познайомились з письменницями, послухали розповіді про їхні твори та взяли участь у конкурсах. Один з них – на швидкість читання, аби перевірити якість друку у книжках. Це казка талановитої письменниці Дніпропетровської поетки. Невеличка і досить проста за змістом книжка стане приємним подарунком для малюків дошкільного віку та їхніх батьків. Діти з нетерпінням чекають, коли зможуть прочитати про пригоди у нових сучасних книжках. Дуже незабутні враження, просто мені дуже сильно сподобалося. Після презентації авторки дитячих казок подарували свої видання дитячій обласній бібліотеці та спеціалізованій школі. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».